Вітаю вас. Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Про головні події в житті українського військового флоту дивіться далі. Міністр оборони України Степан Полторак з дводенним візитом відвідав Одеський гарнізон. Під час робочої поїздки глава оборонного відомства перевірив хід будівельних та ремонтно-відновлювальних робіт на території військового містечка Дачне-2 та штабу командування військово-морських сил в Одесі. На Одещині триває розбудова сучасної військової бази для підрозділів окремої бригади морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України. На території військового містечка Дачне-2 розгорнуто цілу низку будівельних майданчиків, де майже з нуля зводиться комплекс споруд за сучасними технологіями та за стандартами НАТО. Під час робочої поїздки до Одеського гарнізону міністр оборони України Степан Полторак ознайомився з результатами роботи підрядних організацій щодо зведення основних споруд та облаштування комунікацій. Він оглянув вже зведені казарми та гуртожитки, процес будівництва нових споруд та інфраструктурних об'єктів. Зважаючи на те, що казарми збірні і застосування металевого каркасу та сендвіч-панелей, які зашиваються у каркас, будівництво йде достатньо швидкими темпами. Одночасно з казармами та гуртожитками на території військового містечка вже практично збудовані приміщення їдальні, будівлі штабу, санітарної частини, котельні. Для організації дозвілля та підтримання фізичного розвитку військових будується фізкультурно-оздоровчий комплекс. Міністр оборони України Степан Полторак обговорив з представниками командування військово-морських сил Збройних сил України, квартирно-експлуатаційних органів Збройних сил України та підрядних будівельних організацій якість та терміни завершення робіт, уточнив окремі деталі проекту «Потреба морської піхоти» та наголосив на необхідності завершення робіт вже в наступному році. В рамках заходу він висловив вдячність керівництву та працівникам добросовісних компаній-забудовників, які виконують свої обіцянки та вчасно дотримуються термінів здачі в експлуатацію об'єктів будівництва. Разом з тим, міністр оборони зауважив, що є декілька фірм-забудовників, які зривають терміни будівництва та підводять Збройні сили України в складний для країни час. Зриви термінів будівництва ми не можемо допустити, тому договори з недобросовісними фірмами, які не виконують свої обіцянки, мають бути розірвані. Окрім цього, ми не будемо розглядати їхні пропозиції під час реалізації майбутніх проєктів, підкреслив Степан Полторак. Хід робіт прокоментував тимчасово виконуючий обов'язки начальника Південно-квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил України полковник Ігор Литвинюк. 15 окремих об'єктів, проблематичні об'єкти були інженерні мережі, тому що ми змушені були тягнути інженерних мереж каналізації 9 кілометрів, 2,5 кілометра з проколом через залізну дорогу – це постачання води і 2 кілометри електропостачання, тобто для того, щоб автономно забезпечувати все містечко всіми перерахованими інженерними потребами. Чотири споруди побудовано – це котельня, медичний пункт, казарма на 280 осіб і гуртожиток для офіцерів. Далі перший квартал – це учбово-методичні класи. Ті підрядники, які, на жаль, не встигли виконати свої зобов'язання до кінця року, з ними будуть розірвані контракти і проведені нові аукціони, так що запрошуємо всіх, хто бажає працювати з Міністерством оборони, на нашому сайті Південно-територіально-квартирно-експлуатаційного управління. 230 мільйонів. Це всі будівлі, включаючи гуртожиток на Дачному 1, гуртожиток, додатковий президентська програма на 125 осіб. Всі ці об'єкти загальною такою вартістю. І вже проведені торги. Сьогодні буде визначено 4-поверховий будинок, так називаємо капсула, 54 квартири для сержантів, які продовжують вже службу більше 5 років. Кінець за будівництво – 19 рік. Під час робочої поїздки до Одеського гарнізону міністр оборони України Степан Полторак також оглянув та перевірив хід реконструкції та будівництва комплексу приміщень штабу командування військово-морських сил в місті Одеса, що розпочалися у березні минулого року. В ході огляду командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Ігор Воронченко доповів керівнику оборонного відомства щодо планів подальшої розбудови сучасної інфраструктури базування, передислокації визначених військових навчальних закладів флоту, належного логістичного забезпечення військових моряків у пунктах постійної дислокації. Окрема увага була приділена питанням соціального захисту військовослужбовців та членів їх родин.
По завершенню робіт військовослужбовці Військово-морських сил будуть мати сучасну базу, яка включатиме штаб командування флоту, Військово-морський інститут, коледж старшинського складу, ліцей, центр військово-музичного мистецтва, гуртожитки та житлові будинки для особового складу Військово-морських сил, а також їдальню, клуб і автомобільний парк. Керівники будівельних організацій доповіли про технічні особливості реалізації комплексу робіт з реконструкції будівель, основна частина з яких була побудована наприкінці 40-х років минулого століття. За їх словами, ремонтно-відновлювальні роботи проводяться з безумовним дотриманням державних будівельних норм з врахуванням специфіки військового об'єкту та відповідно до плану графіку робіт. Міністр оборони України Степан Полторак, звертаючись до представників підрядних будівельних організацій, зауважив, що в наступному році бюджетне фінансування будівництва об'єктів інфраструктури Збройних сил України і, зокрема, Військово-морських сил буде істотно збільшене. Практично на початку року будуть оголошені відповідні аукціони у системі ProZorro, тож оборонне відомство запрошує до співпраці порядних та відповідальних підприємців України. Керівник військового відомства України поставив завдання командуванню флоту щодо завершення всього комплексу робіт на цьому об'єкті, передислокації та заселення особового складу до кінця 2019 року. Уряд Великої Британії та її Королівський флот достроково виконують обіцянки, надані після збройної агресії Російської Федерації в районі Керченської затоки. 17 грудня з протоки Босфор гідрографічний розвідувальний корабель її величності HMS Echo увійшов в Чорне море, а 19 грудня з дружнім візитом прибув до Одеси. Під час протокольної зустрічі делегацій військово-морських сил двох країн начальник штабу, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Андрій Тарасов зазначив, що візит військового корабля до України є дуже важливим для нашої держави та подякував колегам за підтримку України в боротьбі за незалежність і відстоювання своїх інтересів, визначених нормами міжнародного морського права та чинних договорів. В свою чергу голова делегації Королівських військово-морських сил, командир корабля, капітан другого рангу Меттью Ворен висловив слова підтримки Великою Британією України та українських військових моряків, які перебувають у полоні Російської Федерації, та зазначив, що цей візит є черговим кроком Великої Британії на підтримку України. Сторони обговорили поточну ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні, напрямки двостороннього співробітництва та шляхи його удосконалення задля забезпечення безпеки у Чорноморському регіоні. Цього ж дня міністр оборони України у будинку офіцерів зустрівся з військовими моряками та військовослужбовцями сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України, які служать в Одеському гарнізоні. Головним завданням свого візиту до Одеси Степан Полторак назвав прагнення особисто подякувати кожному військовослужбовцю за реформи і досягнення у військово-оборонній сфері, які вдалося реалізувати у 2018 році. Зокрема, міністр оборони спинився на процесах перетворення в структурах військово-морських сил і відсічі російській агресії на морському напрямку. Робота, проведена військово-морськими силами, величезна. Головне, що ви спромогли зробити – і це є великим досягненням. Ви створили боєздатний військовий колектив, який здатний виконувати завдання, які покладені на Збройні сили України, на військово-морські сили України. До складу і до колективу військово-морських сил війшли люди, які є патріотами своєї країни, які мотивовані, які готові ризикувати своїм життям для того, щоб виконати бойове завдання. Щодо подій поблизу узбережжя Криму, де було здійснення захоплення української катерної групи, міністр наголосив, що її прохід з Одеси до пункту призначення Маріуполь здійснювався за наказом вищого військового керівництва виключно в правовому полі міжнародних морських законів. І лише витримка наших моряків не дала шансів значно переважаючій силі ворога розпочати відкриту масштабну збройну агресію проти України. Наші хлопці витримали величезне навантаження, тиск з боку ФСБ Російської Федерації, і не пішли на провокацію. Вони з честю і достоїнством виконали задачу. Сьогодні з такою честю і достоїнством вони поводяться в в'язниці. Я хотів би сьогодні переконати всіх присутніх в тому залі, що жодного нашого військовополоненого ми не залишимо росіянам. Акт агресії на морі є актом агресії проти держави.
В своїй промові міністр оборони відзначив низку важливих процесів, що тривають зараз і продовжуватимуться наступного року. Глава оборонного відомства наголосив на підвищенні бойових спроможностей Військово-морських сил Збройних сил України, зокрема на відновленні корабельного складу, озброєння та військової техніки. Так, до корабельного складу прийнято 4 малі броньовані артилерійські катери. Готуються до державних випробувань десантно-штурмові катери типу «Кентавр». Крім того, прийняли нові зразки озброєння і військової техніки. Успішно випробувані протикорабельні ракети «Нептун». Також створено нові органи військового управління, морське командування, командування морської піхоти та досягнення ними бойових спроможностей 35-ї окремої бригади морської піхоти. Наступного року фінансування потреб військово-морських сил має зрости з мільйонних до мільярдних показників. Буде нарощуватись військова потужність, паралельно з тим вирішуватиметься питання соціального забезпечення. Говорячи про забезпечення соціальних гарантій для військовослужбовців, міністр оборони навів деякі приклади, як відрізнятиметься грошове утримання українських моряків. Сьогодні отримує 18 тисяч гривень, з 1 січня 2019 року буде отримувати 27 тисяч 107 гривень. Командир корабля другого ранку отримує сьогодні 14 тисяч, буде отримати трохи більше, ніж 21 тисяча гривень. Командир корабля третього рангу отримує 13 тисяч, буде отримати 19 тисяч 150 гривень. За словами міністра оборони, суттєво зросте також грошове забезпечення моряків-контрактників. Так, матрос першого року служби отримуватиме 10 800 гривень замість 7 300 гривень, які нараховуються йому у цьому році. Окремо міністр оборони зупинився на вирішенні житлових проблем українських моряків. Строїтельні компанії, які є в Одесі, виходьте на торги, приймайте участь в тендерах і дайте можливість нам купити квартири в Одесі. Ті квартири, які були закуплені в цьому році, розподіл буде здійснений для військово-морських сил. В лютому місяці наступного року перші торги, які будуть здійснені по закупці житла, будуть здійснені для Одеського гарнізону. Глава військового відомства також відзначив високі досягнення інших видів та підрозділів Збройних сил південної частини території України та висловив слова подяки за взірцеву службу особисто. Міністр оборони України Степан Полторак нагородив відомчими нагородами та заохочувальними відзнаками 42 військовослужбовців Збройних сил України. І до міжнародних заходів. Наприкінці тижня в Одесу з офіційним візитом завітала військова делегація Великої Британії. У будинку прийомів Одеської обласної державної адміністрації відбулися переговори державного секретаря Великобританії Хевіна Уільямсона та міністра оборони України Степана Полторака. Окрім переговорів, керівники оборонних відомств обох країн зустрілися з родинами полонених Російською Федерацією українських військових моряків. Відвідали флагман військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний» та вийшли в море на малих броньованих артилерійських катерах військово-морських сил України. 21 грудня до Одеси з робочим візитом прибув державний секретар з питань оборони Великої Британії пан Гевін Вільямсон. В рамках перебування відбулася двостороння зустріч високого гостя з міністром оборони України, де сторони мали можливість обговорити питання безпекової ситуації в Україні, зокрема і прискорень виконання низки домовленостей, яких вдалося досягти всередині листопада під час візиту Степана Полторака у Лондон. За словами глави оборонного відомства, низка з них вже почала імплементуватися в життя. Яскравим прикладом цього є прибуття корабля Королівських військово-морських сил Великої Британії 19 грудня в порт Одеси з дружнім візитом. Але ситуація, безпекова ситуація, яку ми розглядали в тому числі в Лондоні, буквально через 10 днів після мого повернення значно помінялася в Україні. І сьогодні ми розцінюємо безпеку з боку ситуації в Україні як найвищої ступені загрози з боку Російської Федерації. Під час зустрічі Степан Полторак відзначив важливість для України таких заходів підтримки з боку Сполученого Королівства. Дуже важливо, що ви як людина, яка відповідає за безпеку і оборону Великої Британії, в важкий час знаходитесь разом з нами, разом з Україною і допомагаєте нам в нашому прагненні захистити наш державний кордон, нашу територіальну.
Ми бачимо, що це абсолютно відкритий акт агресії з боку Російської Федерації по відношенню до України. І, на жаль, такі прояви агресії виникали і раніше. Коли я почув про все, що відбувалося, зрозумів, що ми мусимо зробити все можливе, аби підтримати Україну у такі важкі часи. Тому, за моїм наказом, було відправлено корабель Королівських військово-морських сил Великої Британії «Ехо», що прибув до Одеси 19 грудня. Сьогодні важливо те, що не тільки Велика Британія, а й кожна західна країна, а також інші країни світу, які поділяють наші цінності, повинні стояти пліч-опліч з Україною у цей час. Після чого ми повинні зробити абсолютно чітким і зрозумілим для Кремля, що її вчинки є абсолютно неприйнятними і не залишаться без відповіді. Також в ході візиту до Одеси міністр і його британський колега провели зустріч із членами родин військовослужбовців, полонених та ув'язнених Російською Федерацією. Для нас дуже важлива підтримка Великої Британії, в тому числі питання пов'язаних з тиском на Російську Федерацію щодо звільнення наших воїнів, наших героїв, а також щодо припинення повзучого наступу в Азовському морі Російської Федерації проти України. У Великій Британії, навіть у моїй родині, ми постійно обговорюємо ситуацію, яка склалася. Важливо, щоб перемогла справедливість. Я тут, щоб ми могли обговорити, що ми можемо зробити разом. А також я зазначаю на необхідності забезпечення доступу міжнародних організацій до моряків, так як їхнє захоплення відбулось із порушенням усіх міжнародних норм. Крім того, глава оборонного відомства України та високі іноземні гості відвідали військово-морську базу військово-морських сил Збройних сил України «Південь» і фрегат «Гетьман Сагайдачний», де ознайомились з ходовими можливостями кораблів військово-морських сил Збройних сил України. Під час спілкування з представниками ЗМІ на борту флагмана військово-морських сил Збройних сил України фрегата «Гетьман Сагайдачний» міністр оборони України зазначив: рішення, яке ми прийняли, пов'язане з початком роботи по підготовці морських піхотинців вже в січні місяці, з прибуттям групи військовослужбовців військово-морських сил Великої Британії в Україну з початку року для організації заводіння, планування сумісних навчань, а також визначення необхідної матеріально-технічної допомоги Збройним силам України, безпосередньо військово-морським силам. Ми розглянули можливість прискорення нашої співпраці по всьому спектру, починаючи від розширення формату підготовки в рамках Orbital і виходу на новий рівень підготовки оперативно-тактичний, і завершуючи розгортанням і розширенням нашої співпраці в питаннях, пов'язаних з військово-технічною співпрацею. Ми домовилися сьогодні щодо створення офісу друзів України, щоб координувати наші дії щодо надання допомоги нам в реформуванні Збройних сил, військово-морських сил, а також наращуванню нами бойових спроможностей військово-морських сил. Факт захоплення українських кораблів – це те, що відбулося уже у міжнародних водах. І ми хочемо продемонструвати, що Велика Британія та, зокрема, кораблі військово-морських сил Великої Британії мають право рухатись міжнародними водами. Ми також вважаємо, що іншим країнам дуже важливо приєднатися до Великої Британії і, зокрема, щодо запрошення їхніх кораблів на територію України. Коментуючи мету візиту корабля Королівських військово-морських сил «Ехо», Гевін Вільямсон наголосив, що ми обговорювали багато питань. Зокрема, мова йшла про дорадчу допомогу. Також було погоджено, що на початку наступного року до України прибуде низка експертних груп, які будуть розглядати питання щодо подальшого розширення напрямків співпраці і підготовки зі Збройними силами України. Причому мова йде про військовослужбовців всіх видів Збройних сил. Крім того, значна частина роботи експертних груп буде спрямована саме
проведено аналіз можливостей військово-технічної допомоги, яку буде надано з боку Великої Британії для України. Під час виходу у відкрите море Гевін Вільямсон перевірив ходові можливості малих броньованих артилерійських катерів Військово-морських сил Збройних сил України типу «Гюрза-М». В свою чергу, британська сторона на чолі з держсекретарем з питань оборони теж запросила керівництво українського військового відомства відвідати корабель Королівських військово-морських сил Великої Британії «Ехо», аби ознайомитись із його призначенням, технічними характеристиками та поспілкуватись із членами екіпажу. І про спорт. Під час перебування в Одесі корабля Військово-морських сил Великої Британії «Ехо» відбувся дружній футбольний матч між командами екіпажа фрегата «Гетьман Сагайдачний» і їх британськими гостями. З рахунком 7-4 традиційно перемогла дружба. За доброю традицією, команди екіпажу «Гетьман Сагайдачного» і британського військового корабля «Ехо H-87» зіграли товариський матч у футбол. На перших хвилинах гри українці забивають перший гол. Та головне не перемога, а можливість поспілкуватись у дружній невимушеній обстановці. Ми намагаємося в кожному порту грати з місцевими командами. Це може бути збірна поліції або військові команди. Так ми знайомимося і налагоджуємо відносини. Українські військові моряки також із задоволенням беруть участь у спільних з іноземними колегами спортивних заходах. Цей матч із іноземцями, із гостями нашими, військовими товаришами, не перший. Кожен раз, коли прибуває якийсь іноземний корабель до нас в Україну, ми проводимо із ними товариські матчі. Після цих подій відразу Велика Британія надала підтримку нам. І так само ці візити, звісно, є підтримкою, тому що вони прийшли до нас, вони зараз з нами грають у футбол. І на політичному рівні так само вони нас підтримують. І це всім відомо, тому, звісно, це є плюсом у міжнародних стосунках і у підтримці нас проти Російської Федерації. Кожен візит іноземного корабля, особливо корабля НАТО або Королівського флоту Британії, це дуже важливо для нас і це дуже великий крок на зустріч нації один одному, не тільки у військовому відношенні. Гра товаришська, всі повинні розуміти, що люди приїхали з определеної місії. Сейчас в свете последних событий это воспринимается как помощь для Украины, посещение кораблями стран НАТО. Вот. И поэтому в рамках таких событий всегда проводятся подобные турниры. Після агресії РФ в Керченській протоці британці першими підтримали українських військових моряків. За підсумками дружнього матчу з відривом у 3 голи перемогли українські військові моряки. Загальний рахунок – 7-4. Гідрографічний розвідувальний корабель, її величності «Ехо H-87» – перший корабель НАТО, що зайшов в Україну після агресії Росії в Керченській протоці. Ми продовжуємо серію теленарисів «Ім'я на борту», де розповідаємо про бойові одиниці вітчизняного флоту. Малі броньовані артилерійські катери Військово-морських сил України та їхні відважні екіпажі після подій у Керченській протоці тепер відомі всьому світу. Тож, про насичені військові будні і повсякденну бойову підготовку одного з таких катерів, який носить ім'я міста Вишгород та нині виконує завдання за призначенням, далі в програмі. Ця тема останнім часом, як то кажуть, у всіх на слуху. Про нове поповнення, бойові можливості артилерійських катерів, їх державні випробування розповідають чи не усі вітчизняні ЗМІ. Перед тим, як офіційно увійти до корабельного складу Національного флоту, катери справді пройшли прискіпливі держвипробування на відповідність до заявлених тактико-технічних характеристик. Перевіряли їх більш ніж ретельно. Усі виявлені недоліки усувалися швидко та оперативно. І в результаті деякі показники навіть перевищили заявлені виробником.
Артилерійський катер типу «Гюрза-М» «Вишгород» – малопомітний для радіолокаційних та інфрачервоних засобів, швидкий, маневрений, призначений для охорони важливих об'єктів морської інфраструктури, баз і портів, забезпечує рейдові та спеціальні дії морської піхоти і сил спеціальних операцій, веде протимінні дії. Спеціальне фарбування корпусу маскує катер і робить його непримітним при візуальному спостереженні. Катер показує себе тільки з доброї сторони, тому що техніка нова, техніка не підводить, техніка працює. Є деякі нюанси, але в принципі все вдається встромити всі недоліки представниками промисловості, а також екіпажем катера. Озброєння катера – це два дистанційно керовані бойові модулі «Катран-М», що є корабельним варіантом бойового модуля «БМ-3 «Штурм» для бронетехніки. Кожен модуль містить 30-мм автоматичну гармату, 30-мм автоматичний гранатомет і кулемет калібру 7,62 мм, а також два протитанкових ракетних комплекси «Бар'єр» з лазерною системою наведення. Ефективна дальність стрільби пушки ЗТМ-1 від 2 до 3,5 кілометрів, що дозволяє захищатися, можна так сказати, від зброї противника. Артилерійська установка крупного калібру ще не може, вже не може працювати по нам, а маленького калібру артилерійська установка ще не може розпочати по нам. Проте це далеко не повний перелік особливостей проекту. Додамо сюди і сучасні засоби зв'язку, які дозволяють забезпечувати надійний контакт із головною базою військово-морських сил майже з будь-якої точки світового океану. Катер обладнаний засобами зв'язку за стандартами НАТО. Біля 7-9 каналів зв'язку, ось як внутрішньокорабельного, так і каналів зв'язку для обміну інформацією з кораблями як союзників, так і противників, наприклад. Нещодавно закінчили відпрацювання та здачу оцінки першого рівня К1. Це організація катера та приготування його до бою та походу. На даний момент йде відпрацювання задачі К2, оцінки другого рівня. З своїми задачами ми справляємося в повному обсязі, на високому рівні, і через деякий час ми будемо готові до виконання спроможностей в повному обсязі і виконання бойових завдань. Бойові одиниці у складі тактичної групи можуть атакувати навіть великі цілі, не даючи змоги ворогу сконцентруватися на одній мішені. Під прикриттям димової завіси і завдяки своєму корпусу, побудованому за технологією стелс, вони здатні підходити на дистанцію вогневого ураження до корабля противника і завдати йому прицільних ударів, використовуючи лише власне озброєння. Нещодавно проходили навчання PASEX, мали участь весь особовий склад та були залучені всі катери МБАКи, як нові, так і ті, що були прийняті в минулому році. Ми відпрацьовували задачу по нанесенню артилерійських ударів по ордеру противника. Ордер противника складався з різних кораблів членів партнерів НАТО. З завданнями ми справилися в повному обсязі, відпрацювали задачу, оцінка була відмінна. Тимчасова окупація Кримського півострова та операція об'єднаних сил на сході України підтверджують необхідність мати у складі вітчизняних військово-морських сил малі броньовані артилерійські катери класу «Ріка-Море», які спроможні адекватно реагувати на дії броньованої техніки з берега та швидкохідні цілі у прибережних районах моря і в гирлах рік. При загрозі нападу противника з морської акваторії ми готові негайно вийти в море, готові негайно дати відсіч любому противнику, незважаючи від його розмірів та незважаючи від його тактико-технічних характеристик. Основою дій вважається дія в невеличких групах, корабельних тактичних групах для більшої площі нанесення удару, також більше вірогідності ураження противника. Екіпаж катера складається з 5 військовослужбовців. Усі вони – досвідчені моряки і не один рік прослужили у військово-морських силах України. По посадах це командор-сигнальщик, старший командор – це дві особи, які виконують управління стрільбою на катері, помічник командира та моторист-електрик.
Для мене мій екіпаж, начебто друга сім'я, я вкладаю повністю душу і серце в свою роботу і в свій екіпаж і відчуваю дуже добру віддачу від своїх хлопців. Вік військовослужбовців на даний момент, незважаючи на те, що він достатньо різний, від там 21 до 45 років, він не заважає виконанню завдання, навіть інколи допомагає, тому що ми можемо взяти від когось певний опит, а від когось можемо взяти певний ентузіазм та задор, як то кажуть. Сам командир Вишгорода, старший лейтенант Дамир Аулін, розпочав знайомство з військовою службою у 2010-му, вступивши до військово-морського ліцею, дислокованого тоді ще у Севастополі. Далі, не гадаючи, продовжив навчання в Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова за спеціальністю корабельне ракетно-артилерійське озброєння. При назначенні на катер я столкнувся дуже з великою кількістю спеціальностей і дуже великою прогалиною стосовно знань, тому що інколи приходиться виконувати завдання і моториста-електрика, і помічника, і робота з документацією, і робота з матеріальною частиною, і штурманом, і зв'язківцем. Але все це опит, і він нарабатується не один рік. Дамир розповідає, саме привитий батьками та вчителями патріотизм до батьківщини сприяв продовженню військової служби в українських збройних силах. Десь проснувся внутрішній патріотизм, котрий раніше не відчувався. Можливо, проявилося те виховання, яке було закладено батьками та спільнотою, та в школі, там, дитсадку навіть. Ось, і дуже різко змінилися погляди стосовно тієї чи іншої ситуації, особливо стосовно конфліктів. Ми поцікавились у військових іншим внутрішнім наповненням Гюрзи – побутовими умовами. Шкода, через секретність на власні очі побачити не вдалося. Проте… Катер оснащений достатньо новітніми камбузом новітнім, гальюном, в котрому є і душова кабіна, і все для екіпажу катеру, для його покращення працездатності. Кожен відсік оснащений кондиціонером, щоб покращує роботу особового складу і не відволікає на спеку, наприклад, там, або на холод взимку. Катери ці ефективні більш, коли вони працюють в корабельних тактичних групах. В принципі, якщо нарощувати міць і нарощувати кількість катерів, то як наслідок ми зможемо виконувати більш складні завдання і більш охоплювати більшу частину акваторії. Цим проєктом український військово-промисловий комплекс виставив високу планку будівництва нових бойових одиниць. Тож сподіваємося, що технологічний рівень наступних українських військових морських новобудов буде не нижчим. Таким був цей тиждень у Військово-морських силах України. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Я ж прощаюся з вами та бажаю миру, добра і злагоди. На все добре і слава Україні!